Законопроект щодо продажу землі лобійським. Про це заявила лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. За її словами, в його ухваленні зацікавлені іноземні компанії, а не українці. Політик презентувала законопроект, який, на її думку, допоможе боротися з лобістами та корупціонерами. У документі пропонують створити єдиний відкритий реєстр осіб, які відстоюють інтереси окремих держав і компаній, щоб змусити лобістів реєструватися та звітувати за отримані гроші. Якщо ти не задекларував, не дав знання державі, не зареєструвався як лобіст і отримав гроші, а просто утаємничив це від держави, тут передбачена за це кримінальна відповідальність. І я можу вам точно сказати, що в країні треба наводити порядок. Тому що в країну сьогодні їдуть всі аферисти з усього світу, своїх достатньо тут кланових систем, і кожен з них – має за мету наші з вами українські ресурси просто привласнити.